Сім'я Степановичів проживає в передмісті. Понад 40 років тому вони виїхали з міста до села Обарів, де, власне, почалась їх березова історія. Зазвичай мої батьки все життя заготовляли, і я просто так подумав, що варто було б українців вчити вживати натуральну продукцію, тим більше, що така продукція вже має неабиякий попит. Люди цікавляться і розуміють, що краще пити щось українське, натуральне, а не фільтрувати через свій організм хімічні реактиви якихось розпіарених напоїв. Батько Романа, пан Василь, все життя займався виготовленням соку для домашнього смакування. З приходом весни, коли сонце прогріло землю, берези починають виділяти прозору рідину, каже батько-підприємця. Про те, щоб не нашкодити дереву і в майбутньому отримувати березовий сік, потрібно правильно зробити отвір. Якщо тепла погода, погожа, то можу дати 3 банки за сутки. Береза сама себе захищає. Навіть є такі 2 берези рядом посадити і кору надрізати одну проти другої. За рік вони розвертаються, щоб ран не було видно. Оскільки в сім'ї Степановичів берези ростуть на їхньому угідді, то штрафи їм не страшні. Проте від неправильного видобутку соку гине багато дерев. Держінспектор з охорони природнього середовища Олег Семенюк наголошує, збір соку в парках, на об'єктах благоустрою, в межах об'єктів природозаповідного фонду заборонено. Проте, якщо ви маєте спеціальний дозвіл, так званий лісовий квиток, то штраф накладатися не буде. Це квиток, який дає право на спеціальне використання природних ресурсів. В ньому вказується місце, де дозволено заготовляти сік, вказуються об'єми, які дозволені заготовляти, а також вказується сума збору, яка сплачується до місцевого бюджету за використання лісових ресурсів. Розмір штрафу коливається від 510 до 1020 гривень на громадян. Також Роман Степанович додає, березовий напій корисний. Він не лише втамовує спрагу, а й позитивно впливає на шлунково-кишковий тракт, чистить організм від токсинів. Отож, чи пити, чи не пити, обирайте самі. Андрій Крижик, Денис Коломис, ITV.